кіно представлено воїна Андрія Христе Боже наш. І ми тобі славу висилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віки. Зріло життя Андрюші тісно пов'язані з селом Яремовщина, селом Піски та його жителями. У 1997 році Андрюша пішов до першого класу Яремівської початкової школи перших ступенів. З 5 по 9 клас навчався в Пісківській загальноосвітній школі. Після закінчення 9 класу Пісківської ЗОШ вступив до Роменського коледжу Сумського національного аграрного університету, який у 2007 році закінчив зі знакою, отримавши спеціальність фінансист. Успішно закінчивши коледж, продовжив навчання і за 2 роки навчання в Сумському національному аграрному університеті отримав звання магістра за спеціальністю бухгалтерський облік. Трудову діяльність розпочав зразу по закінченню університету на Лохвицькому хлібоприймальному підприємстві села Піски, звідки був призваний до Збройних сил України, де проходив строкову службу з 19 жовтня 2011 року по 7 червня 2012 року. По закінченні служби повернувся в свій трудовий колектив, де і працював до моменту його реанізації. Після чого продовжив трудову діяльність в ТОВ АФ «Червонозаводське бурякогосподарство» на посаді бульковця з березня по вересень 2015 року. З жовтня 2015 року і до 24 лютого 2022 року працював бухгалтером по обліку зерна товариства з обмеженою відповідальністю
українсько-американського спільного підприємства КАІС. З перших днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України 24 лютого 2022 року призваний, згідно указу президента по мобілізації, служив у взводі охорони 2-го відділу Миргородського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки старшим солдатам. З 11 квітня 2023 року був переведений у військову частину А-1376 58-ї бригади Збройних сил України, яка безпосередньо боронить східні кордони нашої України. Завжди на обличчі Андрюші була щира усмішка, вічливий, розумний, доброзичливий, позитивний, завжди активний в усіх починаннях, як у школі, так і на робочому місці, небайдужий до життя громади. При спілкуванні був доброю, світлою людиною з добрим, відкритим серцем і душею. Користувався неабияким авторитетом серед жителів громади, колег по роботі, друзів. Де б не був, куди б не вела його доля, жив, працював чесно, добросовісно, самовіддано. Не по рокам був мудрий, життєвим кредом якого було в будь-якій ситуації триматися правди. І сьогодні, цей весняний, сонячний день, родина, друзі, знайомі, односельці зібралися тут, щоб провести в останню дорогу Вовкуна Андрія Володимировича. Ворожа куля не пошкодувала, обірвала таке молоде, сповнене життєвих сил, планів та енергії життя. Важко говорити в такій ситуації і знайти слова підтримки родині, близьким покійного. 11 квітня по 27 квітня, дуже короткий час його військової практики. Якось трішки дивно робиться, що за такий короткий час необстріляних хлопців, ненавчених, віддають на передову, на нульовку, як говорять. Чесно кажучи, мене це дуже дивно дивує. Чому так? Я думаю, що таких хлопців, в крайньому випадку, мабуть, треба навчати. Місяць, можливо, і два. Але ну, так не повинно бути. Хороший хлопець, вас, шановні батьки. Дійсно, відповідальна і гарна людина. Бог дарував дуже мало часу на цій землі, але він став в небесному полку також на захист нашої вітчизни. Великий блін батькам за те, що виховав такого чудового сина, захисника нашої батьківщини. 5 травня відбудеться сесія Заводської міської ради. Ми перенесемо список почесних родян нашої громади, нашого Андрюшу. Хай земля твій буде пухом. Царство Небесне. Слава героям. Йому також. Головному герою нашої громади. Дякую за увагу. Слово має вчитель Піскільського ліцею Мельничук Ілля Максимович. Завжди веселий, привітний, усміхнений. Толерантний, у будь-яку хвилину готовий прийти на допомогу. Після закінчення школи продовжив навчання, здобув професію, мав хорошу роботу. Придбав будинок і думав у ньому господарювати. Мріяв про родину, діток, таких хороших, як він сам. Але ворожа куля не дала здійснити всі його плани і відкинути в життя. 27 квітня Андрюша загинув, захищаючи всіх нас. Дуже важко ховати наших дітей, адже вони наше майбутнє. А вороги забирають їх у нас, горе непоправне. Але ми надіємося, що Андрійко буде зірочкою на небі, яка осяювати нашу громаду і Україну. Спочивай з Богом, наш дорогий захиснику. Світла пам'ять про тебе завжди житиме в наших серцях. Низький вклін батькам,
за те, що виховали такого мужнього сина, який любив свою батьківщину. Герої не вмирають. Слава Україні! Героям слава! Слово має колега по роботі Андрюші Іванова Тамара Григорівна. В нашій роботі, як і в будь-якій іншій, виникало багато складнощів, труднощів. Але Андрій ніколи не пасував перед ними. Він не нарікав ні на що. Він був дуже надійним, дуже відповідальним, врівноваженим. Він завжди підказував, допомагав. Він ділився своїм досвідом і своїми знаннями. Він, коли як потрібно, міг і підтримати, і порадувати, і розвеселити. Тобто він був колегою з доброю душею. Таким ми його бачили кожен день на роботі. Крім того, він був дуже скромною і доброю людиною. І він був сильним і відважним воїном. Таким він і залишиться у нашій пам'яті. Шановні батьки, ви виростили і виховали вашого сина дуже хорошою людиною. Мені дуже гірко, що я говорю вам це за таких обставин. Нехай у вас будуть сили переживати ваше горе. Світла пам'ять Андрієві. Слава Україні! Героям слава! Слово має однокласниця, односельчанка Андрюші Лопуцько Тетяна Сергіївна. Важко говорити. Хочу просто доповнити. Андрюшка був гарним другом. Гарною людиною, завжди допомагав, завжди був привітний. Важка втрата. Як таке небо забирає найкращих. Вічна тобі пам'ять нашого захиснику. Ти захищав Україну і захищав наш спокій з вами. Відмовляти промову на похороні свого друга та однокласника дуже тяжко. Андрій був дуже гарним хлопцем. Ми його завжди пам'ятати, любити, бо така людина, як він, таких людей більше не мав. Завжди посміхнений, готовий прийти на допомогу, поговорити, розважити, підтримати. В будь-яких справах, коли не зустрінемося ми з Андрієм, зупинимося, перекинулись пару слів, спитали, як ти, трошки посміялися, і одразу ти відчуваєш, що це яка гарна і добра людина, із великим серцем і доброю душою.